Олена Юсипенко – вчитель початкових класів. Має дуже багато різноманітних захоплень. І організація дозвілля як свого, так і оточуючих. В'язання гачком, складання віршів. Мріє про власний будинок. Диві життя. Кожен день – це не те, що ми прожили, а те, що запам'ятали. Отже, вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Зібралися ми тут не просто так. У нас на календарі вже 21 серпня. Ой-ой-ой, літо вже закінчується. Проте ще 10 днів. Ще 10 днів, так. І за ці 10 днів дзвоник. Потрібно підготуватися як малечі, так і батькам до школи. Я думаю, ще потрібно до школи підготуватися вчителям. Так. Давайте почнемо з того, що як взагалі підготувати, чи можна підготувати психологічно в першу чергу, і матеріально це вже інше питання, дитину до 1 вересня. Я гадаю, так, дійсно можна, тільки в нас зараз дуже багато різноманітної інформації, ми можемо почитати, кожен батько чи мати можуть бути психологами для своєї дитини. Найперше – це говорити про школу. І ні в якому разі не переглядати оті головне не згадувати, страшні, що колись у тому часі я не хотів іти до школи. Так? Я не хотів, і в мене був поганий вчитель, а ми купили вже рімень, купили валер'янку, як є такі. Вітамін Р. Так, так, є такі всі публікації, тому говорити про позитивно про школу. До речі, є дуже такий класний багатотомник, чотирьохтомник. Всеволода Нестайка, «Лісова школа». От саме там для малечі можна прочитати питання, батька. Чи будуть читати батьки чотирьохтомник, тому коли вони працюють? За 10 днів, 10 днів, друзі. Так, а ми знаємо, що у наш час люди все ж таки, щоб заробити собі на сім'ю, на життя, вони працюють на 2-3 роботах. Можливо, є якийсь скорочений варіант? Є скорочений варіант, але я… Або краще розповісти поради ось в студії саме таку от невеличку анотацію, скажімо так. Говорю про те, що треба позитивно говорити. Це перше. Так. Ходити з дітьми, вибирати ті канцелярські приналежності, вибирати одяг, який би вони хотіли одягати в школу, спортивний одяг. До речі, про одяг ми пізніше ще поспілкуємося. Рюкзачок, і вони з задоволенням ходять і говорять, скажіть, чи я справді схожий на першокласника. Ось такими позитивними емоціями говорити, в першу чергу, психологічно. Чи можете згадати ви своє перше вересня? Так. І чи хотіли ви йти до школи? Я пам'ятаю своє перше вересня, пам'ятаю, як мене одягали. Одягали як школярку? Так, одягали як школярку, і в мене був настрій дуже такий піднесений, тому що в мене мама вчитель початкових класів, і вона була моєю першою вчителькою. Це пощастило чи навпаки? Говорили так між собою вчителі, бий своїх, щоб чужі боялися. Тому мамуся, до речі, привіт. Ось. Тому, в принципі, можна сказати, що ось навчальний рік то страшно, це, в принципі, стереотип. Так, так. Тому що зараз, гортаючи стрічку у Фейсбуці та Інстаграмі, я бачу тільки одне, що люди всі там пишуть, о Боже мій, знову навчальний рік, знову ось, не хочу я. Я там закінчив школу 20 років, я не хочу до школи. Це все ж таки стереотип, і люди просто, як нагнітають, скажімо так. Мені здається, що такі публікації, вони є тільки для того, щоб піднести одне одному приємний настрій, якийсь розвеселити одне одного. Типу жарт. Так. Вони просто… Не дуже вдалий, так розумію. Так. Отже, ви казали, що для того, щоб підготувати дитину, потрібно з нею розмовляти про школу і розмовляти лише про позитивні сторони. Але якщо дитина все ж таки, можливо, з перших днів стикнеться з такими, скажімо, реаліями шкільними… Знаєте, є такі дуже практичні поради психологів, що навіть якщо дитина вже не хоче, от вона пішла 1 вересня, це свято, гарні уроки, так, але потім піде навантаження, все одно, хоча змінилася програма, вони більше граються, але все одно вони не звикли до такого темпу вже роботи, тобто у них нове звання, вони вже учні. І з'являється відповідальність? Відповідальність, обов'язки в них є, і тому для них це складно, і вони можуть в один день прийти і сказати, я не хочу до школи. А бували такі випадки саме у вас? Так. Були такі. У минулому році в мене було 7 нових учнів в класі. От за один рік в третьому класі прибуло, в старий колектив прибуває 7 нових учнів. 34 в мене було в колектив.
І скажу, що серед них був один дуже такий, він і є, дуже гарний такий хлопчина, він дуже жвавий був, але йому було тяжко влитися в колектив, дуже тяжко. І ми сиділи з ним після уроків і говорили, тому що він такий емоційний, він, якщо місце, то це має бути лише його місце, в їдальні більше ніхто не має сидіти, якщо це тарілка, то це лише його тарілка, ніхто, тобто він був... Але ж там не написано, як з цим боротись. Ми сиділи з ним і говорили. Говорили, тут допомогла нам проєктна психологія. А, я думала, що говорила, тарілка не твоя, ні, а з іншими. Ні, ми говорили про те, які в нього позитивні сторони, які негативні, як його бачать учні, як він бачить себе, що треба зробити для того, щоб змінитися, чому в нього виникає бажання не ходити до школи, а що тобі подобається в школі. Тобто все чітко проаналізувати. Так, і оце все негативне, що він бачив в собі, ми намалювали на листочку, просто його порвали, викинули в смітник. Допомагає? Допомагає, так, так. Ну, це, можна сказати, не за один раз. Це потрібно сидіти і працювати. Тому головне сказати батькам, що вони мають співпрацювати з вчителем. Ми розуміємо, що ще діти, коли вони приходять тільки до школи, вони ось деякі з них, ну багато, я думаю, були в дитячих садочках. І там трішки інша структура. Якось це змінити ставлення, щоб діти почали відноситись до школи як все ж таки до навчального закладу? Ну, взагалі, в кожному навчальному закладі є адаптаційний період, коли вони приходять, вони перші уроки сидять, там один-два уроки. І вони все ж таки ще такі мамині. І вони мамині, мами їх приходять, забирають, мами допомагають їх переодягати. Тобто все залежить ще від самої системи, яка побудована у школі. І співпраця, знову ж таки, учнівського колективу і батьківського. А з вашого досвіду, дитячий садок – це обов'язково для того, щоб дитині було легше адаптуватися у першому класі? Так, я вважаю, що діти мають ходити до дитячого садочка. В дитячому садочку не говорять про те, щоб їх мали навчити читати, писати, але вони мають навчити себе обслуговувати в дитячому садочку. Це все відбувається граючись просто. Так, і навчитися спілкуватися між собою. Соціалізація. Така. Так, так, соціалізація та в учнівському колективі. Якщо форму, ми вже почали так говорити про шкільну форму, то яка атмосфера панує у вас в школі, в вашому класі, тому що насправді думки дуже різняться. А так, слід зазначити, що з цього року, так би мовити офіційно, шкільної форми немає. Так. Так. Як ставитеся до цього ви? Як реагують на це діти? Я чудово, я обожнюю дітей в шкільній формі, але я розумію, що у нас є так, і є правила, які працюють в цьому році, ми працюємо по-новому. Тому ми вже в групі з моїми батьками домовилися, що має бути діловий стиль. Так, шкільна форма, це можливо накладно, це можливо не дуже зручно комусь для дітей ходити, бо вони вважають, але можна вибрати собі тобто гарну рубашку. Сорочка, так, так має сорочка, бути краватка, це так. Обов'язково чи ні? За краватку ми не говорили. То краватка, вона теж комусь подобається. Джинси, ми говорили про те, що можна темного кольору, не світлого, а ну, темного. Ну це суто кольору. Ваша домовленість, це не обов'язково. Так, ми домовились просто з батьками, тому що ми розуміємо, що... А всі батьки, походу, що були такі, що казали, ай, не, моя дитина не буде в цьому ходити? Ні, в нас таких не було. Пощастили, так, в цьому так, плані, так, що так, одноголосно. Ну, насправді, зазначили, що шкільна форма то дорого, а в мене є інша думка, точніше не в мене, а в нашої глядачки та слухачки Світлани Бошко, вона зазначила, що ось купили дитині два костюми, і це вже виходить дешевше, ніж коли дитина буде щодня обирати щось нове. І потім скаже, так, я в цьому був, в цьому була, і я вже не хочу, мені потрібно щось нове, тобто давайте йдіть ще мені щось купити. Тобто навіть такий варіант є. Є діти, наприклад, такі як мої, які в четвертий клас переходять, але в них там спідниця залишилася, і вони задоволені її будуть носити, вона в дуже гарному стані, тому вони на останній дзвоник деякі купували собі речі, тому вони задоволені. А багато хто, особливо в коментарях у Фейсбуці, натикає на те, що, мовляв, форма позбавляє індивідуальності. Так, як що, тобто ми повертаємося ж до тих радянських часів, коли хотіли управляти більше людьми. Я вважаю, що індивідуальність є всередині кожної дитини. І вона не взагалі не через одяг може себе показати, а показати себе людини. Так, так. Я вважаю, якщо взяти навіть один і той же сценарій і провести кожній людині окремо, ну то різним організаторам, то він буде виглядати по-різному. Так само вірш. Дайте цей один і той самий вірш, і хай прочитають різні діти, то він теж буде виглядати. І це не буде залежати від кольору їхньої верхньої одежі. Так, в шкільній формі вони чи ні. Так. Ну, з дітьми розібралися, так, як підготуватися батькам.
А насправді ми знаємо, я... Наскільки що... фінансово, скільки морально. Так, морально. Тобто ви віддаєте свою дитину іншій людині, яка буде якісь з нею проводити тьоті, цілий, дяді. Майже цілий день. Як підготуватися батькам до такого? Особливо, якщо, наприклад, дитина не ходила в дитячий садок. Ну тут, мабуть, треба прийти і, до речі, завчасно познайомитися таки з вчителем, який буде працювати з вашою дитиною. Тому що є побоювання, що не кожна дитина може знайти спільну мову з цим вчителем. А, тобто, до речі, чи така, дитина має знаходити цю мову, чи все ж таки вчитель? Ні, вчитель, так. Але ж іноді вчитель, батьки знають краще свою дитину перед тим, як вона йде до школи. Вони знають, яка вона за темперамент, який вчитель потрібний, тому вже вони дивляться теж, вони можуть вибрати, ну, тобто прийти, подивитися, який більше їм підходить. Тобто це важливо. І, мабуть, все-таки знову ж таки співпраця. Читати, знову таки психологія. Тобто це має бути, по суті, все в комплексі, так? Тобто, так. Задіяні всі, і діти, і батьки, і вчителі. Ніхто не має випадати з цієї лави. Я знаю, що дуже багато батьків, вони готуються завчасно за рік. Тому що є в при школах підготовка, і вони вже приходять в підготовку, вони вже готуються морально теж, вони вже дивляться, що їх на їх чекає, вони дізнаються, які кружки, ну, гуртки є в школах, чим може займатися їхня дитина. Вони віддають їх на різні направлення, щоб їх теж розвивати. Ну, тобто потрібно дивитись на те, що хоче сама дитина в першу чергу. Так, так. А що ж, дякуємо вам за цю розмову. Сподіваюся, що ці поради для вас були цікаві і головне бути позитивно налаштованими. Так, розмовляйте з дитиною, розмовляйте з вчителями, які будуть працювати з вашою дитиною, і все буде найс. Nice.